Травень, ліс, канал Грибе 2 ліс, на фейсбуці група така сама, також світ грибів і гриби. Потрібні підписки на канал, в групі вже люди є, хто хоче, додавайтесь. Багато грибників з світу, з Італії, Німеччини, Португалії, Англії, різних країн, Японія. Для хто хоче подивитися на наш ліс, другі дуже люблять збирати гриби, третій тим займається професійно, ходять, шукають, знімають, виставляють на YouTube і різні канали, роблять фотографії, сайти. Так як вірус і роботи нема, буду знімати, грибів нема кому продати, та й не хочеться вже, старість. Собою не заберу, так що побільше в лісі віддихати, ловити рибу, загоряти і знімати кіно. От так треба жити. А то робота, робота, а потім туди, в ряд, на центр. Там підусишник. Вони тут ростуть, підосвічники білі, підберезники, маслюки, дощовики, різні гриби. Хоч то не ліс, а якась така посадка. Колись було село, воно заросло, село називалося Буда. Лишились фундаменти, вон там ходять з металошукачами, шукають, думають золото знайти. Тільки нема тут нічого, я вже шукав. Я старший за них. Я давно вже тут був. Нема нічого. На старому майдані треба шукати. Там монети римські. Доларів по 400 хлопці находили. От там інтересно. А тут м'ячки. А, про що то є? Про маслюка і підусишник. От якусь пістюшку знайшов. Дуже добре. Дуже показано, якщо щось буде росло. Перекинемо її. Покажемо, як вона виглядає. Отак. Так. Підосишника нема. Подивимося за маслюком. Ой, які осики. Молоденькі. Я себе на городі також посадив. Зробив лісосад, так заросло, так як тут. Там один. Солнечники. Маслюка не видно наразі. Уже позбирали зранку на там. Є сюди мотоцикли. Приїхали, позбирали, перейшли. Але маслюк то є маслюк. Такі в кущах росли сосні.
Ну, воно, коли перейдеш, коли не побачиш, знімеш, а потім ходиш ще цілу годину, шукаєш другий раз, щоб забрати. Огрід цвіте. І бджоли. Ще не потравили, правда. Але класно. Ось така природа. Не знаю, що за дерево. Якийсь інтерес. Так, маслюка не видно. Вони ростуть так до сонця. Сонце якраз спину світить. О, тут такі. Такий гліб росте. А тут сосна. Там далі осика. О, там осика видно. Всього потрошки. А в нас мета маслюк і підусишний. Маслюку не видно. Йдемо далі кущі. Головне, щоб знайти хоч одне, щоб було. О, ще грибочки якісь появились. Та ще грибочки. Навіть не знаю, як вони називаються, напевно, рядівки якісь. Хто знає, там напише. Такий бучок. Так, треба зайти далі. Там усе класно. Ось сюди. А тут буває теж підосишники. Так там. Біля тих осик. Тут сосна, осика, все на купу. І гриб. І маслюк. І білий гриб. Підберезників багато є. Мухоморів. Ой-ой-ой. Трудно перейти. Так, підусиш така немає. Його видно, не знаю, червона шапка. Але вже гриби полізли, вже якісь пісюшки є, вже добре. Так що будемо жити. Підписуйтесь на канал, канал Гриби 2 Ліс. Всім дякую, я їду в друге місце.